Ситуація у Покровську загострюється. Кілометри до лінії бойових дій скорочуються. Гродинське у порівнянні все ще залишається відносно тиловим містом, і люди розраховують на підтримку. Тож дільницю комунального підприємства «Господар» вирішили відкрити і тут, аби фахівці установи мали можливість обслуговувати житловий фонд якісно. Там вже працює декілька людей, які працевлаштувалися на наше комунальне підприємство. І за допомогою цих людей ми зараз ведемо роботи сумісно з тепломережею нашою по зливу води з наших мереж, щоб зимою не розмерзлись і не пошкодились. Цьогоріч у місті, як і у багатьох інших, не стартує опалювальний сезон, тож важливо вчасно виконати маніпуляції щодо збереження системи обігріву будинків. Також нині працівники КП «Господар» ремонтують і покрівлі, що були пошкоджені ворожими обстрілами. На місці активно працює техніка, повним ходом триває заміна шиферу на новий. Бездощова погода йде фахівцям назустріч, створюючи досить сприятливі умови для такого виду робіт. Наразі ми обслуговуємо у місті Родинській більш ніж 30 будинків, які не є ОСМД, а є, ну, скажімо так, комунальною власністю. Ті будинки, які є ОСМД, ми оказуємо їм допомогу у вигляді надання ОСБ, робот по забиванню окон внаслідок обстрілу, якщо виникають обстріли. В подальшому ми плануємо заключати угоди по обслуговуванню житлового фонду тих домів, які є у СМД. Ми будемо обслуговувати будинок, всі його конструктиви, систему водопостачання, систему водовідведення. Місцеві мешканці уважно спостерігають за роботою комунальників. Кажуть, побачене їх цілком задовольняє. З приходом хозпідприємства «Господар», я сподіваюся, що наші дома будуть обслуговуватися краще, ніж раніше. Ми хоч і ГОСББ, але спасибо підприємству «Господар», що вони нам допомагають і будуть сливати воду, будуть наглядати за нашим домом. Окрім цього, слідкує бригада фахівців і за чистотою вулиць. Кажуть, працюють на сумісну справу. Хочуть, аби рідне місто, попри всі негаразди та труднощі, залишалось охайним та затишним. Надіємося, що з приходом нашого підприємства на Родинську город преобразиться, будуть рішатися якісь питання, буде життя в городі Родинську. Комунальне підприємство «Господар» встигло досить добре зарекомендувати себе у Покровську. Чимало мешканців замінили ним приватні керуючі компанії, зібравши необхідну кількість підписів власників квартир.